Захід розпочався о 17:30 на Соборній площі. Анонсували його як марш вишиванок за українську Україну. Микола Гравченко – один з тих, кого погода не налякала. Він прийшов в традиційному українському одязі. Розповідає, купив сорочку нещодавно на ярмарку. Вона ляна, вишита червоними та чорними нитками. Це не прикраса, далеко. Це дійсно символ України. Це символ України, тому що кожного народу є свої символи. Навіть алфавіт, навіть букви. І теж стосується вишиванки, вона теж символ землі, символ народу. Дмитро Давиденко на марш вишиванок приходить втретє. Про захід дізнався через мережу Facebook. Розповідає про свою вишиванку. Вишиванка – це символ приналежності до моєї країни. Це одна із духовних цінностей. Ну і вона просто дуже гарна, її приємно носити. Купив я її на правах реклами в студії вишиванок Ірини Каракай. Це наша миколаївська студія. Цю традицію започаткували ще в 1992 році, каже організатор заходу Юрій Діденко. Марш вишиванок – це не просто показати, що дійсно традиції, вишиванки. Це українська спільнота має можливість поспілкуватися між собою, звірити свої українські годинники, як розбудовувати українську Україну. На сьогоднішній марш вишиванок зголосилося десь близько 800 осіб. Але ми бачимо, що із 800 прийшло набагато менше, але однаково велика частина миколаївців не проігнорувала цю подію. За даними Нацполіції, на марш прийшли 120 людей. Під супроводом правоохоронців Соборною колона рушила до пам'ятника Героїв Небесної Сотні. Скандували патріотичні гасла. Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна! Слава Україні! Слава Україні! Біля пам'ятника заспівали гімн, вшанували пам'ять загиблих героїв, поклали квіти та зробили пам'ятне фото. Захід закінчився о 18:20. Катерина Балєєва, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.